На Кіровоградщині за день розпродали нові поштові марки з літаком «Мрія». Кропивницький долучився до встановлення світового рекорду, а захисник знову українки врятував з-під обстрілів жительку Миколаївщини. Розповідаємо, якими були події цього тижня. Вітаю в етері телеканалу «Вітер». З рекордом та мрією відзначили День Конституції України цього тижня на Кіровоградщині. В обласному центрі відбулись урочистості та погашення чергової поштової марки, присвячені боротьбі українців проти російських окупантів. А волонтери цього дня спробували встановити світовий рекорд. Як це було, дивіться далі. В Олександрії День Конституції відзначили вшануванням біля пам'ятника Тарасу Шевченку. У скорботі за всіма загиблими в українсько-російській війні присутні схилили голови під час хвилини мовчання, а до погруддя Кобзареві поклали квіти. У зв'язку з трагедією у сусідньому Кременчуці у місті скасували всі заходи, заплановані раніше з нагоди свята. Олександрійці висловлюють слова співчуття для всіх, хто постраждав під час цієї неймовірної трагедії. Ми ніколи не пробачимо нелюдям того, що вони зробили з Україною, того, що вони роблять в наших містах. Слава українському воїнству! Слава Україні! А у Кропивницькому з нагоди Дня Конституції нагородили медиків, захисників та освітян області. Грамоту Ради національної безпеки і оборони України отримав медичний директор обласної лікарні Анатолій Бондар. З початку війни лікар рятує бійців, тож щодня на власні очі бачить, якою ціною наші військові захищають першу статтю Конституції України – суверенність та незалежність. Дуже дорога ціна, поранення дійсно дуже, дуже важкі бувають і дуже калічащі. У них настрій все одно бойовий, вони готові вертатися до лав, продовжувати свою роботу по захисту нашої держави. Завершили урочистості погашенням нової марки, присвяченої найбільшому у світі літаку Ан-225 «Мрія», який росіяни знищили у Гостомелі. Її продаж стартував сьогодні. «Мрію не можна зруйнувати. Про це наша третя марка. І зараз ми її святково погасимо, хоча, можливо, свято – це не те слово, яке зараз варто вживати». На марці «Українська мрія» зображений малюнок 11-річної Софії Кравчук з Волинської області, що став призером всеукраїнського конкурсу «Що для мене Україна?». А тим часом в арт-просторі «Мір-2.0» долучились до встановлення світового рекорду з одночасного виконання пісні «Ой, Лузі, червона калина» онлайн. Пісню «Січових стрільців» виконували волонтери, військовий оркестр, музиканти та дитячі колективи. Мені дуже сподобалося через те, що всі країни нас підтримують. Це дуже круто, ми молодці, ми Україна і ми це змогли. Мета заходу – не лише встановити рекорд, а й привернути увагу світової спільноти. Організатори збирали кошти на проект «1000 автомобілів свободи». Сьогодні ми відзначаємо День Конституції і з нашими міжнародними партнерами ми проводимо таку акцію, як встановлення світового рекорду співу «Ой, Лузі, червона калина» всесвітнього. Спочатку ми хотіли, щоб це був більш масштабний захід, але ми розуміємо, що не на часі проводити такого роду заходи. І ми просто проведемо зйомку сьогодні і відспіваємо з нашими рідними співочими людьми і з усім світом. До одночасного виконання композиції долучилося понад 1000 людей. Учасниками стали співаки з 47 країн світу, які виконували пісню на 63 локаціях. Світовий рекорд! У планах організаторів створити і відеокліп, аби зберегти архів здобутків культури під час війни. Анна Гончаренко, Марія Тарасенко, Євгенія Ніколаєва, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. До 5 років за ґратами може провести директорка школи в Новоукраїнському районі, повідомляють в прокуратурі області. Жінка незаконно списала з балансу навчального закладу слюсарні верстати та станки. Потім продала їх, а вторговані 120 тисяч гривень привласнила собі. Нині за цим фактом порушили кримінальну справу за статтею «Привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем». Кримінальним прокурором Новоукраїнської окружної прокуратури затверджено повідомлення її підозри за частиною 1 статті 366 та частиною 2 статті 191 Кримінального кодексу України.
Захисники з Кіровоградщини на передовій не лише протистоять ворогу, а й допомагають місцевому населенню. Один такий випадок стався на сусідній Миколаївщині. Хлопці вивезли стареньку бабусю у більш безпечне місце з села, що постійно обстрілюється. Відео з передової військовий з позивним «Фаза» передав нашій Євгенії Ніколаєвій. Військові 28-ї бригади імені лицарів зимового походу обережно рухаються з постілим селом, що постійно обстрілюється. З ними їде Олександр, аби забрати хвору 80-річну матусю у безпечне місце. Рідні нарешті зустрілися. Олександр не зміг вивезти маму, адже сам потрапив під обстріл і отримав уламкове поранення в ногу. Тож і звернувся до військових ЗСУ. Хлопцям 28-ї бригади, що спасибо, що перевезли нас. Військові погрузили речі бабусі і вивезли її з розтрощеного села в інший населений пункт, подалі від лінії фронту. У нас дом самі. Може, мамки били. Рятівники – це боєць з позивним «Морпех» з Новоукраїнки на Кіровоградщині та філософ з Васильівки, що на Вінниччині. Допомога мирному населенню – це наша робота. Слава Україні! Ми просто виконуємо свою роботу, на що давали і присягу. Вірно служити українському народу. Що ми зробимо, що окупант такий лихий час до нас прийшов і подивіться, яким він займається, чи на мирних людей викидає такі ракети, що проти танку і далі. Ну що ми зробимо? Бережи вас Боже, слава Україні! Бабусю доставили у більш спокійне місце. Не забули забрати і її кудлатого друга. Адже наші, українські лицарі, своїх не полишають у біді. Євгенія Ніколаєва, телевізійні новини, СІБІН. Українці зможуть безплатно опанувати нову професію у сфері IT-технологій. Розпочнеться навчання вже цієї осені, розповіли в Мінцифри. Зараз держава розпочинає відбір освітніх закладів, які навчатимуть майбутніх спеціалістів. Це мають бути найкращі офлайн та онлайн школи з IT-освіти. Після цього планують відібрати кілька тисяч студентів. Головна умова для охочих опанувати IT – не мати попереднього досвіду роботи та освіти в даній сфері. Сплачуватимуть за навчання міжнародні партнери ініціативи. Люди зможуть отримати кваліфікацію в IT-професію і почати працювати в найбільш динамічній сфері бізнесу, яка сьогодні розвивається в нашій країні і взагалі по всьому світу. Тому перший етап – це 1000 студентів, які безкоштовно зможуть навчатися за рахунок наших партнерів, які нам допомагають. Потім ще 2000 і потім, ми сподіваємося, що мова буде йти від 30 до 60 тисяч взагалі студентів. Футболки, майки, панами та ще багато різного одягу для військових шиють волонтерки у Кропивницькому. Зранку і до ночі, з першого дня війни, жінки трудяться, мов бджілки. Тож свій волонтерський рух назвали відповідно «Вулик». За 4 місяці виготовили понад 3000 виробів. Як налагодили виробництво – далі у сюжеті. Що робити у перший день війни, волонтерка Олена Горобець зрозуміла одразу. Знала точно, хлопці потребуватимуть одягу. У нас є досвід з 14-го року. Починаючи з 14-го року, ми співпрацювали з волонтерами з Кропхабу. Дуже багато працювали і в ті роки, тому що тоді взагалі дуже складно було і з формою, з термобілизною, бо війна йшла взимку. От, і балаклави. І тому у нас вже ми розуміли, що потрібно. Цю ідею підтримали колеги, знайомі, небайдужі містяни. Пізніше у волонтерського руху з'явилася назва. Колись один раз, коли ми вже почали працювати, і вже багато досить працювали, до нас прийшли волонтери, і заходять хлопці, і заходять із порогу, один каже: «Боже, дівчата, у вас тут як у вулику». І воно так причепилось до нас, і стало така, вибрали таку назву, зробили такий собі логотип. Логотипом вулика маркують кожен свій виріб. Зокрема, його наносить 16-річна Аріадна Гринькова. Із Мелітополя до Кропивницького дівчина приїхала разом з мамою. Шиття мене ніколи не цікавило, хоча мама в мене шиє. Взагалі тут займаюся, пакувала турнікети, шорти, футболки, майки, балаклави, строчила трохи.
Мама дівчини саме шиє футболку. Каже, під час війни не змогла спокійно сидіти вдома, тож вирішила допомагати Збройним силам України і наближати перемогу. Я хочу домой. Я хочу в свій рідний Мелітополь. Пішла сама перший день, кажу малій, і ти там треба. І вона прийшла. А вона тут вже давно і безвідривно. Я відволікалась на пару тижнів. Пішла, вирішила, що треба заробити гроші. Але не можу, бо тут такі дівчата круті. Вони нас прийняли як рідних. Тому повернулася знову сюди. Вулик об'єднав кропивничанок і переселенок, любителів шиття і професіоналів. Сюди щодня приходять зо два десятки жінок. Команда дуже гарна, не зважаючи на те, що іноді буває дуже складно, жарко, нестерпно заморилися і все таке інше. Ми кожен день на 9 ранку дівчата приходять. Аби були сили працювати увесь день, на кухні трудяться волонтери-кухарі. Щодня готують не менше 25 порцій. Намагаємося їх нагодувати чимось смачненьким, щоб у дівчат був настрій працювати. Продукти і дівчата зносять, і нам допомагають волонтери, трошки приносять нам. Ми все робимо, і тісто, і все, ми все робимо самі. Тому так от якось трошки всі борщ готуємо піцца сьогодні, і пиріжки готуємо, і салати готуємо, бо людей треба годувати. Після ситного обіду працівниці знову стають до роботи. Загалом за день шиють 80 футболок і близько сотні панам. З одного рулона тканини з 20 кілограм виходить 130 одиниць футболок. Футболки і балаклави. І 66 балаклав. Тут у нас 138 футболок і 66 балаклав. Виробництво безвідходне. Шматочки тканини, що залишаються під час викройки, віддають на плетіння сіток. Закупає тканину волонтерський рух «Вулик» за рахунок донатів. Але в якості допомоги підійде і бавовняна тканина. Закупівля тканини на донати. Тобто на волонтерську допомогу, на допомогу людей, які нам можуть просто перераховувати на картку гроші. І ми закуповуємо тканину, велику кількість тканини. Купуємо рулонами. Чому? Тому що в цих виробах є велика потреба. Усі, хто бажає допомогти Вулику, можуть перерахувати кошти на карту Олени Горобець, номер якої ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Такими подіями відзначився цей тиждень. Більше новин шукайте на нашому сайті, Ютуб та Телеграм-каналах. А ми вже готуємо для вас наступні випуски. Тож бережіть себе і своїх рідних. До зустрічі!